Ну все, время ехать в Маріуполь. А нащо кудись їхати? Ми вже тут. Ой, ну що ви, не стоїло. Не стоїло? Стоїло, стоїло. Нам не важко, ми тут почуваємо себе як вдома. Та ми теж. Тайсон, виходи, ти можеш більше не грати за Шахтер. Ми знайшли тобі новий клуб. Ну, наконец-то. Держи. Снова за Шахтерю 21 грати. А вашему вратарю сказали, кто ему деньги платит? Кто ему на самом деле деньги платит? Да то таке. Слухай, придумай свою фишку. Если используете все замены, можете своих ребят выпускать за нас. Не важно, чтобы наша молодежь играла. Враховуючи ваши игры за гробизнесом, більшість хоче залишитися у нас. Ты не из Шахтера. Я из Шахтера. Может, ты не из Шахтера? Вы все из Шахтера. Слухай, скільки там ще треба голів забити Мораєсу, щоб стати кращим бомбардиром УПЛ за всю історію? І що 22? Блін, боюсь, за 65 хвилин вже не встигнемо. Оп, а може і встигнемо. А, це ж Соломон забив. Мораєс, будь активніше! Хей, не стоїть ділати за мене мою роботу. Хоча, ладно, подсказывайте, подсказывайте. На собеседовании потом еще раз зайдешь. А Динамо-то тоже очки не теряет. За чемпионство тяжело будет бороться. Чому це важко? Наші бали плюс ваші бали. То ми Динамо випереджаємо аж на 14 очок. Так я пройшов співбесіду. Видиш, щоб молодежь играла, заводить себе еще одну отдельную команду. Вдохновляет. Как я понимаю Тайсона. Угу. Ага.